доброго дня всім привіт. Hello. Їсти не буду готувати, розвішав тільки одяг і... От 13 година тільки, я ще багато чого встиг поробити. І просто Володя. А як? То зробив собі кофімен чаю, сів, думав, буде щось стрімити, залип на твічі на стрім одної стрімеркині по The Division. І все, і чай захолов, я нічого не зробив більше, і все. Запустив стріма. От такі-то пироги. Ну от, блін, та я ще два горнятка зробив, одне термо, але тут пройшло вже більше години, одне таке. Здорово, Кром. Так, де та наша скриня, блядь? А нічого, холодний чай теж можна пити. А, от і скриньки я не отримав. Курва мадре. Їх багато. Як діли, Кром? Зараз бо пульт трохи не пар. О, урбалось. Так буде завжди світитись, поки не заберу з того. У всіх чай, кава холодні. Ну так, то всі, хто грає в ігри. Так, ні, хочу синій. Ні, синій не хочу, зелений. Це буде зелений. DCD. Добре, зараз я тут додивлюся, що мені треба. Що перемикається. Що у нас там по цих? Ой, не туди. Вічно забуваю вже. Давно грав. Так, що це в нас тут таке? Ага, тут води в мене не вистачає. Це що? Примісії, ага. Ага, є DCD. Зараз бо капцом пишу.
Сенсі купив Хогвартс, я його на халяву в епіку забрав. Да? Так. Бачу, банало посвідчення показати, і хто-то хотів передачу. Куди ти кинув мені кота в передачу? Куда? Ну, хоч може. Ах. Badge screening is mandatory. Please remove all metallic objects and electronic devices when entering the safe area. Agent requesting backup. Що за код кинув? А на що мені ті нашивки? Переходиш за цим посиланням, тут якась арабська мова. Кромш, куди ти мене посилаєш? Що це за арабські? Якісь ці. І що? Хоч щоб мене зламали, та? Ага, я поняв, ні. Я не пам'ятаю, на якій пошті у мене зараз вже. Який перекладач мені якісь тут арабські всякі ці, блін, понаскидував. Another agent has joined your group. Так, добре, йду, зараз активую коди, ті, що мені Кром скинув. Ctrl-C. Ctrl-V. Добре, надіслати інший код. Зараз запитаюся дещо. Боже, що в мене такий противний голос? Курча мать. І противний голос в мене, йо-майо. Civilians are not permitted to carry firearms inside the safe area. Violators will have their weapon confiscated. То навряд чи вийде його прийняти, бо я не налаштовував ще його ні разу. Хіба що коли його налаштую, або тако прийняти. Так, це що у нас виходить, що ніч підтягує мікрофони тут, так? Нічого собі, він я такий старий, що навіть не знаю, як це зробити. Зараз. А можна в цьому, як його називається? Можна в Дискорді просто зв'язатись та й все. Як тобі краще? А, так ти ще й в мене в Дискорді. Я в шоці. Я в шоці, що ти ще й в мене в Дискорді. Я Пердо Петр. Швиденько в собі. Так, зараз чуть-чуть тебе скручу. Ідемо трошки проекти пройдемо.
на твічі називається спільний стрім. Я кажу, я такий старий, що я навіть не в курсометрі, як він виглядає. Давай, я тобі кинула інвайтика. Ага, і я його наче Давай. прийняв. Все, ти його прийняв. Добре, тепер у нас спільний стрім. Пум-пум-пум-пум. Тепер, коли нас дивляться люди, на які підписані, вони бачать, що я з тобою розмовляюся. Нічого собі. Так, пішли, нам треба в DCD Headquarters місійку А пройти. є ще одна штука, ну якщо ти типа переживеш, що я буду багато говорити, бо я можу зараз два варіанти. Є ще штука, називається спільний чат. Угу. Ну тоді ти будеш бачити моїх чатерсів, і я типу маю не мутитися, щоб тобі говорити. А і другий варіант, я буду мутитися, коли їм відповідають. Роби як тобі зручно. Мені це є. І так, і так. Тебе десь бачив. Ну давай, спільний чат відключать. Стартинг. От, тепер я інвайт тобі кинула на спільний чат, ти його підтверджуєш, і у нас тепер всі чатерси об'єднані. А де він має бути, щоб його знайти? Тож десь там, там же саме в тебе відкрилася окрема вкладочка, там де спільний стрім. Там, до коли ти приєднався. Звідки тільки що вийшов. Ото лох, да? Зараз приєднаюсь. О, приєднався. Добре. О, все, тепер, коли ми дивимося на чатик, там пише твій значочок, мій значочок, пише шеред чат. О, мати Василева. І всі чатерси тепер перемішані. Коротше, я поняв. Це, коротше, тепер і твій чат, і мій чат, я все можу читати. Да, да. Ну, і Мати треба Василева. буде просто значочок, що це від мене, Мгм. і модератори тепер спільні. Нічого собі, то значить хтось з моїх модераторів може когось те забанить? Да. Ну, типу, Прикольно. на спільному чаті. В тебе тільки технічно. Але так це спільний чат, то вони типу, виходить, я широкий кіт? Ні. Це можливо. Тепер кіт на 2 чата. Угу. У нас трошечки свій вайб, у нас є коти. Там А, теж у коти нас є. Тут Один. pet-friendly канал. Деякі, да. Люди мають свої окремі нікнейми, вони не схожі на звичайні нікнейми. Угу. Там є оленятко, їжачок, зайчик, ну коротше, всякі різні. Ну, у мене теж є кіт, навіть смайлики є з котом. Відкривай карту, стривай до мене. Дай мене на карті. Я чуть нижче. Біля місія буде блакитним підсвічена, напевно. в тебе. Угу. Та я... Якщо твій модератор забанить мене, то ти не будеш бачити мене в чаті, але в Яринки нічого не зніметься. Ніхто нікого не забанить. Чи ти. То, let's go. Кіпер, я в твоїй команді не переплутай. Говорить Тмяу. Але просто я читаю ну, майже всі чати. І... Ой, перепливу. І ще з нікнеймом теж. Ну прям, коротше, багато я пізджу. Що страшного, це добре, а я частіше мовчу. Ну, то й добре. Ну як мовчу? Коли в мене горить, то я точно не мовчу. Прям є, вітаю. Виграти будете чи ні? Хай не трендить той задрот. Дасть поговорити трохи. Йому лиш грати одне. Людина, в якої 9 тисяч з копійками рівень годинника. Страшна людина. Agent, hostiles are retaliating in downtown West. А я переважно ні з ким не стрімлю того і про ці нові фішки нічого і не знаю, бо не доводилося їх юзати. Так, я просто переважно раніше грала більше в Active terminal detected. See if you can hook Isaac into that terminal. Кіко 9 тисяч. Дивись, вважається, як мені розказували, що 1000 це типа необхідний мінімум. Ну так, щоб повністю годинник прокачати. Зараз покажу крома вам. Вот кром, де кром. 9737. Але там ще є страшніші люди, в яких по 28, по 30 тисяч. Угу. Люди, які живуть лише цією грою.
Зараз, бо тут мені щось цілий день якісь невідомі номери наярюють. Пан, що дізнались, що я 3 дні назад почав знову стрімити і почали мені наярювати. DCD data stream enabled. Хтось Alright, let's see what знає. we got. There's an active lab on the Ну north тепер side мій close to язичок you. може розгулятися, покормили кота. У нас просто є традиція кормить кота. Ну, мається на увазі донатчик. Тому не дивитися, будь ласка, все нормально, Looks like the все best в way to take рамках the lab лора offline is the команди. decontamination protocol. That's just a fancy way of saying everything. Думаю, справа до ветеринара, It's not покефірчика detecting the мав. gas needed for the decom process. Команди бота бачать тільки Get the в мене main в fuel чаті. line in the basement. That should get it flowing again. Open the fuel line. That should give the decon protocol enough gas to run. Ти там кажи, щоб я десь тебе почекав, бо А я Як- поки що норм. як деколи каже містер Кром, що за мною не вгонишся. І головне, щоб було кому, по кому пів-пів робити. Знаєш, зараз що саме не зрозуміло мені? То що і кому пише. А, От таке, я до того звик. тому що дуже багато чатів. Ну, диви, шановні чатерси, якщо ви пишете йому, тегайте його, все. Якщо ви пишете комусь з чата, тегайте того, кому з чата. Да, якщо нема тега, то це всім. Все. Угу. А ти дейліки сьогодні ніякі не робила, ні? Та я зайшла на чуть-чуть, я... Ну, Vital signs мається на увазі... Хтось там писав тобі про сині вставки, якщо в тебе їх нема, то щит не потрібен. Ні, щит дає тобі можливість в екстрених моментах вижити. Ти дістаєш щита, він танкує, ти йдеш за укриття ще кудись. А от в тебе там стоїть зараз обманка, вона тобі нічим не допомагає, коли ти граєш страйкером, коли ти граєш бойовиком. Тобі треба, якщо ти сама переважно граєш, то вулик-реаніматор, щит або дрон, той, що атакує. Щось типу такого підбиратися. Дякую, дякую, дякую. Дозволено шуфлейти? А то ж таке шуфлейт? Не знаю, що таке. Там деколи в шоці. Може він людей хотів написати? А. Це хто тут у нас такий? Вафелька, привіт, вафлюшечка. Що тебе справа? Вафля та що лопата. Ні, вафля та що смаколик. Демедж. Шуфля. А, ти в цьому розумінні? Ну да, це я знаю, що таке шуфля. То лопата. То спеціальна лопата малесенька. I guess you could call that clean. Та не вафля, а шуфля. Ой. Так. Дезорієнтація зменшена. Концентрація зменшена в цьому. Ти читай чат, я буду все вбивати. Може. You should be able Адже to в мене є access в the пабу morgue at the офігенна far end of the West Wing анімація. Ти instruction сідаєш, типу, як в They haven't been медитацію. discussing the О, типу, я сідаю в медитацію на видне місце, а ти, типу, всіх роз'єбуєш. Угу. І, типу, У тебе там теж можуть бути якісь нові всякі ці емоути, які ти можеш використовувати, там просто їх треба налаштувати собі. Та якось можна нутеллу черпати. Ну, правильно, згодна. Нащо нам нутелла, якщо в нас є вафля? Я теж так кажу. У мене 2 банки нутелли стоїть, і нема кому їх їсти.
Щось ти якось так дивно бігаєш. The outcasts are using blood from an asymptomatic Так, ви бачите це? who's infected but doesn't show symptoms. If I'm Нічого, все добре. weaponizing green poison and turning Я it такого щасливого позатого ще не бачу. Ну, блін, я не щасливий, ми просто настрій нормальний. Ти такого щасливо позати сюди бачиш якийсь гарно не стріли. А, боже, яке сміття, на що воно нам? Це трупи, це не сміття, ти що? А! Труп? Ой! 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 Анболік, дякую. Вам гарного перегляду. Яринка піднімає настрій просто. Вау, зараз я вам підніму все, що потрібно. І ми зробимо правильне пів-пів. Поїхали. А, це тебе розбивай, так? Зараз з дверей вийде дядько. Нічого, ми його зараз. Право, Завжди ліво як буде. шкіпер. Якщо він підписався, то і я підписуюсь. Говорить і тьмяв. Outcasts. If she's an asymptomatic carrier, they've got an endless supply У of. мене наскільки добрий настрій, що навіть не пішов варити їсти, потім зварю. Ти що, голодненький? Do me a favor. Recover Нічого, не схудно, не переживай. from antivirus. Ну хоча б якусь кавусю з бутербродиком. Я- Що за фігня? Я мав стрімити Stalker, Anomaly Gamma. Я зробив собі 2 кружки чаю. Включив Twitch, поки щось писав назву стріма, знайшов твій стрім, посидів, виключив Stalker, думаю, пограю в The Division. І все, чай захолов, все захололо. Я винна, бачите? Боже, яка я вредна дівчинка. А, блін, не те. Я ж не за того граю. І насправді грати за снайпера є щось в цьому таке, знаєш, неначе медитативно вишукане, я не знаю. Ну так. Снайпери вони такі, вони блакитних цих блакитної крові. Ха-ха-ха, я ніколи не казати Яринці, що не їв. Правильно. Ні, я їв десь в 7 ранку. Смачно. 7 ранку? Та Угу. вже 13, не знаєш що. Ну, у нас Ну, просто одна справа- Що Ж- просто? Що просто? одна справа просто що? Що просто? Треба не забувати їсти. Ні, я просто чекав 9 ранку, у нас мали бути вимкнення. See what data you can grab for Kelso. А потім прийшло на Viber сповіщення, що піштесь люди, сьогодні вимкнень не буде і все, я думаю, треба йти щось робити. Ух ти. Вау. Привіт, сладенький, говорить Фенікс до Володі. І тьмяв. Треба було швидше фоловитися, говорить Володя до тьмяв. Привіт, джедай. Ти сьогодні перший день, як повернувся на стріми, чи що? Чи другий Третій. там? Третій. Ні, вчора мав стрімити, але я вчора спав весь день. А, Ну, мені деколи такі сни сняться, що не хочеться просинати. хороші. Угу. Це добре. Володя, я знав, що ти солоденький, говорить вафля. Я був в іншому чаті, перепереш. До речі, тож цей, фально спати треба. Хантер, тобі на роботу, да? Так, а що тут є щось робити? Ми чекаємо таймер. Ми всіх вбили зараз. Таймер і фінальний файт. Data transfer completed. You're clear to get out of there. The lab and samples destroyed. I don't think the О, outcasts are gonna be able to ні-ні-ні. do much Там else оця from така here. штучка, Thanks і for getting треба me that data збирати. to play От, with. телефон. Hostiles are moving to your position. Suggest an egress through the courtyard to avoid getting boxed in. Here they come. Be careful. Геть забув за сон з тими стрімлерами файними. Вибач, будь ласка, котику, мій хороший, вибач.
Спати не срати, можна і почекати. Ні, у нього нічні зміни. А ну якщо нічні зміни, то треба спати. Ну, бачиш. Я колись півроку нічними змінами працював. О, 3 через 1. одна тема. Геть забув сонце. Да? Serious trauma detected. І Agent incapacitated. Дякую за фоллоу. Дівчатка для тебе танцюють. У мене зараз різдвяна тема, я типу це 25 днів стріма підряд. непогано. Да. Я Для колись. тих, хто зафоловиться, будуть танцювати дівчатка в різдвяних костюмчиках на екрані. Ха-ха-ха. Там 5 різних танців. Я колись 5 років стрімив кожен день по 17 годин в день. Ох ти ж бляха муха. Ну, це було колись на Ютубі. Коли на Ютубі взагалі української не було. Ну, українського контенту нормально. 17 годин. 17 годин. Я був молодий і здоровий. А, монстр. Не треба так себе мучити. Чатерси, якщо ви починаєте цю всю фігню, не треба так себе мучити, то можна це дуже буде погано. Бо я тут 5 годин, ну 6 годин. У мене було 14, ну типу це рідкість. Тобі зараз вистрибнуло Day 3 Completed і має дати рюкзака. Натисни М, Марія, Михайло, Projects. І в тебе там має бути таким блакитненьким, є з зірочкою такою. А ну зараз я подивлю, що там. Ну, дивись, я, звісно, Ні, не тут. не так давно граю, але М. не настільки, щоб. Чи проект виконався? Боже, ти просто карту. Відкрий карту, подивися Так. проекти. Так, розумієш? проект. Ну, Нижче чуть-чуть. які саме? Прогорди чуть-чуть. Не... Вони в тебе виконані чи що? Ну, я трошки граю. Знаєш, вони в тебе виконані, то тоді я буду бігати, виконувати Треба їх собі. капітолій. Якщо А що тобі капітолік треба? Капітолій просто закрить на харді. Або вище. А, це Капітолій це довго. тижнева місія, так? А можна і на капітолік піти. Ну, він, напевно, в тебе. А він і дейлік, і тижневик. Добре, підемо на Бачиш? капітоліка. Добре, зараз хвилинку. Я ж твій скин. Не знаю, чи в тебе є такі, але хай будуть. Так, Для колекції. і на зоопарк можна сходити. Так, подивимося. Exodus Close. Скоріше за все, немає. Дякую. Рузвельт нас не під вторгненням, пішли пройдемо. Що кіт? Що таке? Ти Та ну, проснувся? дівчата, завжди добре. Угу. Капітолік, тримайся там, говорить. І... Так чекай, капітолік чи Рузвельт, а то я що-то туплю. Priority objective available, Agent. Ага, капітолік. Тебе Рузвельт? Я не знаю, в тебе може теж є в тижневику Рузвельт. Я можу? Ні, я вчора Рузвельт Прикольно. проходили в 4 на легендарці. Це було дуже тяжко. Давай тоді піду з тобою на... А ні, пішли на капітолік. Ні, ну... Типу, ти сказав, що в тебе теж він є. Та є. Я просто їх плутаю. The control point Без in питань. proximity. Без питань. Ну, там він, типу, на харді або важче. Чи ти хочеш... Ага, ясно. Героїк. Менше не ходим, да? The priority is to get back the briefcase President Ellis was carrying aboard Air Force One. Kelso's waiting aboard a helicopter to extract it as soon as you secure it. If what Ellis told us is true, a lot depends on getting that case to him. You'll have civilian assistance to get you through the perimeter, but you'll be on your own once you... Вліво, вправо підеш? Давай направо. Ходь. Добре, я тоді наліво. Я не так повторюся. Я ж не досвідчений. Не забувайте, будь ласка, цього. Ну, що недосвідчений? Т-700 якийсь там рівень годинника, майже як в мене. Що? Недосвідчений. Недосвідчений. Я досвідчений лише тоді, коли відчуваєш, що я досвідчений. В всіх інших варіантах я недосвідчений.
Immediate medical assistance needed. Біжим. Хто там по мені стріляє? Ось. Тяжко легендарці, ну... То тяжко, бо досить малувати. Насправді легенди майстри не дуже то й важкі. Просто дивлячись, ким проходити і ким грати. Їм проходити, це точно. Там прикол в тому, що зараз ідеш цей івент, цей на Golden Bullet, та, наскільки я зрозуміла, це івент, якщо я не помиляюсь. Угу. І він додає додаткового буста ворогам. An agent needs assistance. Він зараз вимкнений, бо зараз Джорні вимкнений. Looks clear. All right, push. На мою думку, на старті важливіше Джорні прокачати. Чорт. Не знаю, що сказати. До More побачення. hostiles headed to you. Ти у чаті у себе є, коли проходиш ці легендарки? Питає. Мяу. Коромки. Ось ще десь один. That was the last of them. You should have a clear approach to the entrance. Then it's time to get in there and finish this. Так, я прийшов сам у одне лице, всі майстри та легендарки з усіма директивами. Максимально затрачений час був на майстрі. Тайдал Бейсін. Місія Тайдал Бейсін або Тайдал Бейсін. Так називають. Або Тайдал Бейсін. Так. Прикольненько. Знаєш, що Хантер? Що хороше? Hostile radio intercepted. Sir, proximity charges just detonated in the rotunda. Get inside. Move to intercept. Electronic signature detected. Завжди намагайся спершу збити ці електронні девайси, які ставлять перешкоди на будь-якій складності. System curtailed. Вони можуть наробити. Вдома граю. Back online. Тому я не дуже впевнена, що я все правильно роблю, бо я там вмираю, викликаю рандомів і усьо. І ми живемо добре і дружно. They'll need to be clear before the helo can approach. Добре, що хтось приходить на допомогу. Багато. 3-4 людини. There's no damn way. Serious trauma detected. Holy hell! Ми так з Кромом і не зібралися піти у, як називається, в Descendant. Ти Кром вже ходив в Descendant? Та я туди не дуже хочу. Головне не забути, головне, що ти забудеш головне, а це головне. General, the division Дякую, most likely- Ханте. They'll try to Головне не заплутатися. do what you can do to delay them. Так, Кромі говорить, 1 година 40 хвилин. І, до речі, прийшов завдяки сету зібраному кофіком.
І Тьмя говорить, це імба, а який білд? Я переходив на бекфаєрі СМГ. І коли все одно складно, може у тебе броня всюди була. Та до речі, Саня, треба сходити та в будь-який момент. О. Ітмів. Там, коротше, якщо ти з бекфайром раніше ходив в минулому, чи навіть в позаминулому цьому сезоні, то там була проблема, там треба просто його було трошечки по-іншому перезібрати. Там всі збирали на захист від факторів ризику, але ще треба було захист від еліт поставити. Це був самий найкращий білд, коли був той сезон. Я просто кайфував з бекфайра і синього бойовика. Саме синій бойовичок, щоб був. Якщо зараз, наприклад, подивитись на мого бойовика, в мене він синьо-червоний. Я, типу, його зробив таким універсалом, який і живе, і вбиває. Бо багато дуже роблять бойовика червоним, а це неправильно, на мене. Піраги. Так, Кромлі говорить до Ітмяу, якщо з бекфаєром, то його треба перезібрати, як Коф он каже. Угу. Так. Але я рудий бойовик, говорить Хантер. Да, Хантер рудий котик. Прям як мій кіт. А ти що, за мною залізла, чи що? Ні. Я тут всіх повбивав. І ти повбивала всіх. Як добре. А ні, хтось там ще вершав гранат. Кромлі говорить, тільки там треба зробити, як у мене. Тоді можна пройти будь-яку місію в одне лице. То не я, як твій кіт, це твій кіт, я. О, кіт лежить отам, бачиш? Спить. Хантер. Так що і ти, Хантер, давай там. Не засиджуйся, спати теж треба. When the roof is clear, send up a flare to signal us. Будеш мало спати, будеш рідко срати. Якось так. Ой, військо буде срати, якщо його рідко кормить. Тому, чатку, підтримайте мене. Рідко це ріденько. Не в часовий простір. Отак я деколи можу ляпнути щось таке. Але я проголодався, а знаєте. Тебе все гаразд? Алло, алло, алло. Я не зам'ютився. Я їй зараз поможу. You see that shot? Мені зараз теперішній сезон в Двіжці не подобається з цією подорожю Джорні, цими компаньйонами новими. Минулий був такий кайфовий, там ідеш на якусь місію, перемикаєш собі модифікатори, ідеш там на істинних бивнів, перемикаєш модифікатори на них, ідеш на іншу фракцію, перемикаєшся на... Все чітко і зрозуміло, а тут ось так. Ось та жіночка на горі не хоче вилазити, а що з базукою. О, вилізла. Нічого. Даремно вона то зробила. Чомусь ці хлопці стріляють якось дивною Right. When you're ready, рідиною send up білою. a flare so we can get that briefcase somewhere safe. Ой, Вони рідиною. тебе станять, тебе станять. То піна. Угу. Ви що, ніколи сокирою не розрубували порожній майже балон від піни? І не запінювали себе, ні? Я робив. На жаль. Піна, повірив, говорить Хантер. Holy shit. They've got Sam. That woke me up. We need to bug out until the airspace is clear. Copy that. Those anti-air defenses have to go. The missile came from the east side of the building.
Видно, що ти позитивна, така вся зелена, а я червоний весь такий негативний. By any means necessary. А чого? Чому це червоний, це негативний? Ну бо червоний це стоп, а зелений це гоу. Та просто випало. Я намагалася зробити рожевенький, але в мене недостатньо шмоток рожевеньких. Я можу пофарбувати цей сет в рожевий повністю, але в мене не хватало штанів. Там якась кофта випадає зараз від креаторів додатковий цей. Мгм. Ну, типу дуже яскраво рожева. А все пофарбувати можна в ніжно-рожевий. I have eyes on Штани одягни чорні, щоб розбавити. Будеш як, This shit done. як емо. Рожево-чорно. Ну, хоча в них ще плюс Одну білий. стрімершу американську, Мгм. ну, англомовну мається на увазі, не знаю, чи американську, але на англомовну. І вона типу фул в рожевому, і скоріш за все в неї якісь просто попередні штуки. Ну так, є. Довго граєш. В тебе є якийсь унікальний лут, унікальні шмотки, які ти не купиш ніде ніяк. Ну, я не знаю, чи ти знаєш, але ще можна міняти візуальний вигляд рюкзака, броніка, всього іншого. Не тільки фарбувати, там ще є. Я пам'ятаю, колись як тільки девішка була ще перша, друга. Тут наша ціль на цій точці. То я, мріяв про таке, щоб можна було це. Чекай, як воно називалось. Короче, забув, як воно називається правильно в Точки ігрі. буде одна і друга. Ну так. Спочатку одну, потім другу. Ну так буде швидше. maneuvering. Ну там вона не відкриється, поки ця не відкриється. Так, але з цієї позиції мається на увазі трохи порозстрілюю ворогів. Окей. Я зазвичай насправді на тій позиції стою на першій. Дякую за фоло! Так, а де всі вороги? Я Якщо що там не привести ще понял. 5 друзів, то тобі потанцює дівчатка 5 разів. Ой, головне, щоб не було так, як в мене колись ще на початку на твічі. Я стрімив і мені твіч дав бан на 3 дні за те, що в мене на донаті танцювала дівчина. В шортах, в футболці танцювала тверк. І мені дали, бан на 3 дні. А, тверк заборонений. Це Ну, просто дівчатка, але- У мене дівчатка в новорічному одязі. Просто Так вона ж не гола була, то танець. Зато тоді ще не було категорії басейни і джакузі, але зато стрімило куча майже оголених жінок і їх ніхто не банив. ну, напевно, вони до того йшли помаленьку. А Twitch не буде банити тих, хто їх годує, ти що. Вже ж, я пам'ятаю, тоді якраз був бум оцих джакузних і басейних стрімерш. Вже потім спеціально їм зробили цю категорію. Потім і чоловіки підтягнулись в ту категорію, не знаю, хто їх дивився, правда. Тому то було би цікаво. Чому жінки? Knock out the other one. There's another launch. Олекса, дякую, Олекса. Ой, тож Капітоліка скоро вб'ють. Угу. І в спину зайшли. А не те, щоб прям в спину, а от, коротше, дуже-дуже попереду. А, може то не ти, та ні, ти. Ну, в мене то була твоя спина, а в тебе була то не твоя спина. Ні, то нормально. Привіт, мандяк. Коли брав мій пострімив в басейні, не знаю. Ти твіч, щоб твіч забанив заробити. Цього такого ніколи не буде. Ти скільки це святе вийшло? Про святе? Так і різне. І на то називається старість не радість. Вже не дочуваю, блін. Evading. Або щось чую, Я вже просто не то ж. сподіваюся, я щось сказала і думаю, можеш сказати якусь хуйню краще промовцю. Якщо люди говорять, значить то не хуйня. Гірше, коли людина мовчить і нічого не говорить. То значить щось не так тоді. Я теж часто це
жу хуйню і виріс дебілом. Це тільки стосується мене. А ще я матюкаюся деколи. Там пише в описанні, що те деколи матюкаються, ну я Так. поза цим. Не скупий на погані, типу на такі слова. Тому що вони надають якогось емоційного, яскравого забарвлення, чи історії, чи Якщо тобі подій. комфортно, то звісно. Ні, якщо комусь некомфортно, я можу й не матюкатися. Напевно. Я не знаю. Agent down. Я навіть коли з своїм котом розмовляю, я матюкаюсь, тому я не знаю чи. А з котом я часто розмовляю, бо ми часто залишаємось наодинці. Copy that. Coming to you. У мене теж є кіця. А й зараз запалення легенів, ми їй колемо антибіотики. Да. Не On its розкажу. way down. Stand by to attach the briefcase. Погано, коли хтось з улюбленців. А навіть то, які вже улюбленці, то вже члени сім'ї. Хтось хворіє. Ну, да, їй вже багато років, вона дуже Clear старенька. out of here. You've got a whole bunch of hostiles headed to you. Ну вже не знаю, чи встигнеш, чи ні. Чому? Не знаю. А що, не знаю, не розумію, встигнуть, не встигнуть, і це жах. Чекаю тебе на місці. А, можна порозбирати, до речі, ящики, якщо тобі якісь нападали.
можу тобі взагалі шмоток багато поскидати якихось. О, шмотки це добре. Але ти будеш стояти їх розбирати. Ну, як тобі сказати? Зараз я ящики відкриваю. Або тобі треба їх і в бібліотеку, і в Тінкерінг туди. Як воно називається, та що правіше. Експертиза. Так. Бачу, блин, Рей не Ну, як тобі пам'ятаю. сказати? Я вже бібліотеку по біру, по всім шмоточкам вже закрила. Тому в мене залишається тільки... Підбирай. Я буду все викидати, що в мене є. Якщо хочеш. Що все, прям можна тільки що хороше. Ну, там деякі, може, таланти тобі треба зі зброї. Може ще щось. Ну, в мене таланти, ну, буквально в Добре, зброї, тут там, critical вони hit шанс максимальний. Я дуже багато... Ну, сміття або в цей, туди в експертизу можеш викидатися. Якщо хочеш, я можу скидати, можу не скидати. Та ні, Так, ну, що нормально. тут у нас? Health максимальний, скидаю. Тут що? Що? Дай роздружу. Так, в броніку critical hit damage максимальний. У мене є 2 банки тушонки, говорить Володя. Хантер Яринка, якщо ти хочеш ще класну маловідому пісню або декілька, то може тобі в ПП накидати тільки токів. Будеш разом чекати вихід деяких пісень. Китай, зробимо спільну бібліотеку в переписці. А що, скидати тобі тільки з максимальними статами? Чи все? Що хочеш? Ну дивись, якщо ти хочеш мені по статам допомогти, да? А я скину з Наприклад, максимальним. На райфл мені треба атрибут DMG to target of cover. Угу. Out of cover мені потрібен. І що там ще? Далі треба reload speed і rifle of fire. 3 недокачаних райфла. Все. Далі в мене буде rifle full. Зараз дивлюсь, якщо щось випаде, то скину. Ну, скажімо так, у мене ну, потреби по атрибутах дуже точкові, дуже маленькі. Прям дуже. Ей, юзер, дякую за подпад, ти мій хороший. Ти сюди тебе цьому в щічку. Муа! Отак от і живемо. Угу. Так, ми там, походу, місію не почали, ні? На час. Підбери тут ще є максимальні стати, може щось пригодиться, або просто в Тінкерінг. Може, плутаю взаємодію з меню з іншою грою. Таке буває, коли довго не граєш. Або коли граєш декілька ігор. Ну да, таке буває. У мене систематично таке буває, тому що систематично граю декілька ігор. І це нормальний процес. Шановні бусинки. Угу. Дякую. Так все ж таки ти довгенько граєш вже в гру, бо якщо ти там бібліотеку підзбирала. То погнали? Ні, я просто систематично щось роблю. Це все. Я не знаю, коли. Не знаю, ну, пару тижнів майже не довго граю. Ну, взагалі не довго. Просто я фултайм стрімер, і в мене типа виходить, що окрім стрімів далі вільний час. Я можу вибирати собі гру, яка мені подобається, потім показати людям і все таке. Трошечки свій бонус. Я, до речі, підприємець, так що якщо у вас є бажання заплатити податкову, покормити податково, то запрошую. Слухай, а чому у нас вже 4 хвилини, як іде місія, а ми тільки її почали проходити?
Я не знаю. Ми, походу, її не пройдемо. Пішли назад, я перезапущу. Ну давай. Жив. Ні, не встиг. Боже, в мене взагалі нема того годинника. Там перезапускати. На початок просто треба вернутися. Да. Напевно, що поки ми перекидали якийсь лут, то запустили місію. Так. Mission option. Так, от тепер все добре. This is a chance to wipe out the hyena leadership in one decisive blow. Get in there and hunt them down. Every last one of them. Йдемо далі. Тут головне за 15 хвилин місію пройти і все. Блін, просто я здається, що вчора подібне грала, і в мене годинник висів на екрані, а тут не висить. Певно, через те, що я вже його пройшла. Може. Або змінила щось в цьому в інтерфейсі, перемістила кудись. Ні, нічого не робила. Єдине, що я робила, це визначення, типу, міні-карту поставила. Трошки в інше місце і все. Вітання всім, привіт, Мікадо! Як вам нічна виставка ігрова? Де ти бачив вже нічну ігрову виставку? The Game Awards була вночі сьогодні до 5:30 ранку. The Game Awards була сьогодні вночі. Я щось вчора, ну як вчора, вночі хтось, наскільки зрозуміла, щось подібне намагався стрімити, бо я висіла на твічі, але бо я не могла заснути. Багато хто стрімив. І Oldboy стрімив, і Брудна стіна. Експедиція 33, і так було зрозуміло, що виграє все, що може там виграти. Тому... І шкода, що... Як же ж називається? Kingdom Come Deliverance 2 нічого не взяли. Що ніби в них там трохи інноваційний ігролад, але... Слухай, там нормально пограв. Як день минає, розказувати. До речі, всім, хто їсть, всім смачного, хто вирішив пообідати під стрімчик. Я не знаю, в мене якесь таке дивне відчуття, що зараз ніби вже десь 6-7 вечора. Можливо, це тому, що я не спав. Напевно. Я взагалі заснула десь в районі 4-ї. Це ще маніяк. Треба знову виправляти свій розклад. Їх тут так багато. Я Може- зараз перфоратором побурив. За що? Чекай от тому, де я стрельнув. Зараз з тих дверей вийдуть.
А, я думала, що на що сюди було забігати, я не дуже розумію. Увімкнути електропостачання. Породин, говорить Міката, після тої виставки. 5 ранку заснув, 9 очі ледь продер на роботу. Тільки з курсів англійської в компанії вийшов. Ого! А як тобі після такого недосипання взагалі вчиться? Напевно, не дуже. Так. Vital signs critical. Ой, вибачте, будь ласка, трошечки поцею. І чим же тебе так зацікавила девішка, що ти в неї почала грати? Що так? У мене вона була з 23-го року. Я в неї навіть навчання не пройшла. Щось там перші пару побігла і все. Не знаю, у мене попереднє моє захоплення було GTA-RP, воно протрималося десь кілька місяців. Тому я сюди, скоріш за все, не прям на все життя маю сюди. А що сталося з GTA-шкою, що? Компанія була, компанія розпалась, там дівчата трошки посварились. Буває. Та непогано, бути можна. Ну добре, диви мені. Я от ніколи не грав ні в які проекти РП. Don't die, motherfucker. Not a chance. Ну, я люблю поговорити, тому воно якось компенсується. Теж колись любив поговорити. Але потім прийшло, да? А ні, потім якийсь став такий депресивно-негативний, прям як якийсь емогопнік. Ну, не знаю. Зараз загалом я думаю, що в цей час дуже багато хто трошки з негативчиком живе. Тому намагаємося трошки додати позитивчика, якийсь милотив життя з допомогою стрімів, створювати до одному позитивний настрій. Мені то хтось там, не пам'ятаю, Шіда Ріо пропонував челендж. Я граю в GTA 5 RP, а він мені висилає самогону і сало. Мені здається, це не виглядає як челендж. Ні, тобто я грала в GTRP, я не стрімила GTRP. Ну, там було, звісно, там по пару історій, але... Fuck. Everybody get yourselves ready. This situation Не знаю, мене десь, може, місяць-півтора назад кликали на якийсь новий проект, там медійку давали. Вже все фігню, але що там? Ну, То не моє. дуже приходило, здається, 3 пропозиції по GTRP. Це на увазі рекламні. Але всі такі ігри мають свої мінуси. Ого, спільний стрім, привіт, Лін. Рандомно. Непередбачувано, в принципі, як завжди. Непередбачувано дуже для мене. Весь час хочу зробити якийсь розклад стрімів, але поки що виходить один рандом, святий рандом. Так, бери, поможи мені взяти цей ящик. Отут, дивись, дивись. Оп. Ляха, всю цибулю порозсипали, пішли.
Де цибуля? Я не бачу, у мене тут... Во на землі цибуля. О, цибуля. Вже позникала цибуля, все, нема. Яке? Вона в мене була Во, ціленька. дивись, які помідори. Йо-моє. Просто впала. Нормально. Бляха, я забув, що ми на час проходимо. Це був так. А я скільки там в тебе таймер? Ну, у нас ще 5 хвилин. Ну, я тобі скажу, ця місія дуже поганенька, тяжка. Ні, нормально все. Ой, наш дурко. Я хотів, що він стрельнув з базуки в цього дізеля, а він стрельнув в стіну. Поміг, що поміг. Diesel, what's going on down there? Diesel, are you dead too? Тепер у нас точно 5 хвилин. Менше, 4. Now. Валим, быстро. Шнеля, дільойте вартен. На РП серверах моя компанія офігіває з мене, бо в житті спокійна людина, а там вмикається режим бидла і гопоти. Ого. Кадр. Я не знаю, я напевно для себе, ну хіба можу трохи переборщити з якимись жартами, але в принципі я і по життю напевно так само, як і в РП проєкті. Мається на увазі, можу до всіх подойобуватися. Все те діло. Listen up. We got devils in our house and they mean to kill us all. Відбити людей на якісь пригоди. Stand and fight. Тримайся мене, тюрма не мене, так? Airborne знаю. toxins at unsafe levels. Filters failing. Не настільки. Я взагалі з журналістом була в РВ-проєкті. Тому що шукати пригоди, це називається перший туди, і говорять, не ходи туди, там буде поганка, типа, угу. Слухаюсь. В дужках є. Nailed the bastard. Інженери, зло. Ворожі мають на увазі. Стрім то кінчиться, а мене будуть потім підйобувати, бля. За що? За що? В них знайдеться за що, мене, блін. Головне правило, не під'їбеш, не проживеш. А, ну тоді там буде, я думаю, що взаємний підйоб. Значить, все буде добре. Taking out the hyena leadership leaves the faction in disarray. Є, ми встигли. Start securing the supplies and the equipment those bastards were hoarding. And now let Odessa know. The theater settlement will be able to rest a little easier now. Але як ти могла вчора зробити день третій? Сьогодні вже день четвертий. Портозна. Так, про ектосики. Що в тебе по проектах є? То я задрот. Вибачте, будь ласка. Дейлі проект ти робила? Нейтралізувати чорних бивнів. Black Tax Activity. Ні-а. Так, ні. Я просто думаю, чи не забагато я вже пограла. Якщо змучилась, то можеш відпочити. Деліка, в мене немає Daily Project, не виконано. У мене тижневий легендарний виконаний. Це добре. Денний не виконаний цей Maybe Black Task. Угу.
Black Task Activities і Complete Invaded Stronghold Mission. Да. Саме цього 3 дні активно буде до вівторка. Останній подарунок, той рюкзак, всі інші речі у відкритому світі у луті. Тож мене людина нормально не буде срано в цих іграх, у мене вмикається. А що за лут? Цього 3 дні активно буде до вівторка. Останній подарунок, то як це? Ну, типу, ти бігаєш по світу відкритому, відкриваєш всякі чемодани, там, шафки, і там випадають одяг. Такі футболки, там, стрімерів деяких. В мене є. О, дві кофти. А така, а така. Ну, от, в тебе ще є якась там інша, походу, іншого стрімера теж є. Щось, може, вже вибило. Тож я не граю нічого, бо на мене як нападає сон. То все. Так що, ти награлася на сьогодні, чи ще щось побігаємо? Вже. Та до роботи довго сидів, грав, там десь награно в загальному біля декількох тисяч годин на РП серверах за пару років. Зараз часу немає, та й бажання. Ну, то ми зараз тільки час від часу заходжу, там податки плачу. Агресивний сон. Да, я напевно відчуваю, що я змучена. Добренько, тоді тобі відпочити гарного дня. Дякую, що показала, що таке спільний стрім. Угу. Буде бажання побігати в девішку, пиши. Писати. Добре, дякую тобі дуже сильно. Дякую за запрошення. Твоєму чатику всім бувайте. Дякую, що завітали. Угу. А ми ще трошки побігаємо за Division, а потім піду шпіляти в сталу. Всім добра, дякую. Угу, бачення. Як? An agent has disconnected. Що це в нас грає зараз? І що мені треба проходити? Я вже не забув так. Я ще там якісь бонус-коди не активував, мені скинув Chrome, треба глянути буде. Які я активував, а які ні. SPL. Тепер повертаємо нас в блакитний клуб. Який блакитний клуб? Позор прийде. То все дуже спонтанно і рандомно вийшло, я кажу. Це почалось з того, що я думав, що мені стрімити Stalker чи Division. Думаю, зайду подивлюся в категорію Division української стріми. Дивлюсь, опа, ніфіга собі. Зайшов, мене ж навіть там хтось пізнав. Так, добре, все. Бонус-коди активував, завтра мій аккаунт буде зламано, це стопудово. Так, нам треба пройти вторгнення, я так думаю. Блядь, на голові як в дурного на хаті. Всім водички. You've got to get in there and make sure they don't get it. Що я тепнувся сюди, а не на місію? Як вас справи, чат? Я кажу, просто якось давно ні з ким так не стрімив, не грав. А тим більше з дівчат. Бо мені трохи було якось Stop Black Tusk from obtaining the незвично. А чат читати просто неможливо, бо там дуже багато різних повідомлень. І я, коротше, читаю, в мене, блін, треба і на час щось там проходити, і щось стріляти, трохи не встигав. Що ти його вліпиш? Ні, з базуки, давай. А з базуки! Блять, він в мене стрельнув, ну... Це, блін, Петрович, це просто Петрович. Перевіряю файли девішки, бо заїпало. Так, норм щось підсів на Black Desert, поки... Що таке Black Desert? Якась дрочильня?
Не знаю, що Зор. Я останнім часом взагалі. Останні 10 днів взагалі нічого не грав. From what we can Грав багато. Black Tusk changed the vault security codes, so you'll need to recover them in order to get in. Повидаляв всі ігри, блін. Ну, більшість. Не всі, а більшість. Division залишив. Ще там Stalker Anomaly поставив з гамою. Бо ігор майже нема був. Розчарувався в багатьох іграх. Там всяких цих дюнах, тому всьому, типу. Я зрозумів, що, типу, для мене то гра не назавжди. Нема такої гри, щоб назавжди була. І сьогодні теж дивився оцей The Game Awards всю ніч, потім походу десь на годинку задрімав, потім прокинувся, пішов поснідав. Думаю, поки нема вимкнення, цей от щось пороблю, помив посуд, там. Що я ще зробив? Помив посуд. Там сходив, помився. Ну, душ прийняв. Хотів постригтися, але щось потім думаю, ні, не буду. Бо зіпсую то, що є. Хай буде так, як є, ліпше, ніж ніяк. Потім 9 з копійками прийшло сповіщення на Viber, що не буде. Бо у нас сьогодні мало бути цілий день без електрики взагалі. Цілий. До вечора. Мали бути ремонтні роботи, але ремонтні роботи перенесли, не знаю на який день, там не запам'ятав. Десь потім не буде цілий день електрики. Я пішов ще трохи щось поробив, That's what you need. Grab that key card. потім на твічі завис, Data vault і потім access стрім rules запустив. secured. Head down and get into that vault. А в якій вона стилістиці та гра Black Desert? Я щось десь, походу, у мене навіть, може, вона десь є. Вона, походу, безкоштовна, ні? Wonder what that unlocks. Keep an eye out. Блін, а то казав, клявся, що не буду грати Поя, але я не казав про Поя 2. Я би Поя 2 друїдом попробував побігати. Але знову ж, то самому доведеться грати. Не знаю, я типу не шукаю, знаєш, зараз ігор, які би я Stop Black Tusk. хотів грати. Мені достатньо побігати для настрою девішку з музикою. Ще якщо хтось ділиться якоюсь музикою, то взагалі кайфи. Якоюсь новою для мене і гарною. То є від того якийсь кайф. Сталкера побігати там. Мер поганяти. Давай вже вибухай, йоп. Перний бабай. Authentication successful. Access granted. Так, а що ніхто більше не пише? They're already downloading. Може ви щось там писали, питали мене, а я це от пропустив, то можете перепитати. Кофімен, маньяка під'їбать. Оце кайф, так. А що, чим я тебе під'їбав? Не поняв, блядь. Коли я тебе під'їбав? Блядь. Треба дати звуку. Тут стопудово треба дати звуку. Навіть отак вліпити. На чуть-чуть, ненадовго. І якщо цей воз за компом сидиш, може зайти в Discord поговорити можемо. Поки я бігаю, граю. Find a way to interrupt the Black Tusk download. We must be accessing one of those systems directly. Black Tusk download halted.
Я чесно навіть не думав, що буде спільний стрім. Просто думав, побігаємо разом, пограємо і все. Привіт, вухастий, як в тебе справа, як здоров'я, як сім'я? Надіюсь, що у тебе все нормально. 25% complete. System disrupted. А вухастий вже не в тому віці, щоб пісюнами мірятися. Йому System restored. він і без того шановний чоловік. Complete. Я вчора реально. Коли прокинувся, то в мене не було електрики, щоб стрімити. Я думаю, ляжу ще посплю, прокинувся, потім десь біля 10-ї вечора, то вже не було і на коли стрімити. І так вчора і не стрімив, блін. Що, маньяк, ти там з електрикою чи без? Ти не хочеш зі мною говорити в Діскорді? Поспати? Ну та. Гарні такі сни снилися. Я ніби фільми дивився. На морі побував, хоча б перший раз в своєму житті, хоч в сні, але побував. Було дуже реалістично все. Так, я зараз музику прикручу. Там цього, не думайте, що надовго. Просто гарний бас мені. Дуже чилово під неї грати. Isaac can't transfer the data. Might be interference from the structure. Make your way back А topside. що мені мало наснитися, Кром? Музичку скрутити. System reactivated. Incoming backup request. Ну, типу, не брудне.
ні, мені часто водойми сняться. Інколи рибу з них витягую, коли рибу ловиш, то це до захворювань. Ну, типу, до проблем зі здоров'ям. Коротше, блін. Найгірші сниці у мене були, коли мені снилося, що в мене передні зуби повипадало. Це, блядь, просто жах. А не так зараз проблема трохи з зубами, а ще як мені сниться, що вони випадають, то піздець. Ага, це так само, як попередження, коли ти спиш, а тобі сниться, що ти пісяєш, блядь, то треба швиденько просинатися і бігти в туалет. Бо можна, коротше, так... залити все, що є. Отак я саме вчора і прокинувся, блін, в 10-й вечора, коли... Looks like Black Tusk might have set up some kind of jamming device on the catwalk. А. Так. What the? Is any of this for real? He's on me! Immediate medical assistance needed. Eat this!
%, complete. Upload complete. Data transfer stream closed. Slick. Now clean up the rest of the Black Tusk and we can call today a win. Я повернувся. Бабуля заходила, так. Що ми про що говорили? Забубон в розу випадаючи всі знаєш. Ні, це якщо ховаєшся, я ще таке пам'ятаю, то можна в мене було усіх було. І, коротше, щось я зараз. Піздець. Не знаю, я сни пам'ятаю 1-2 дні. Потім забуваю вже. А яке я Джорні? Priority Objectives, а чому я не... А мені якраз його, походу, треба пройти. Так, музику скручу ще трошки, де вона там є. Ну, я снам трохи довіряю своїм, мене деколи не справджуються. Як колись мені, пам'ятаю, з 2021 року дуже часто снилась війна. Я казав багатьом, що напевно, що буде війна. Така повномасштабна. Я, коротше, не хочу про це говорити. Все. Закрили ту тему. Не хочу негативити, щоб не зіпсувати собі настрій, бо знову буду у стані депресивно-негативному, а воно не добре. Serious trauma detected. Так, а де ще хтось один у нас залишився? Снайпер. Там вона чи не там? Не попав. We need to go through the data to figure out what Black Tusk was after. The important thing is that we got it and they didn't. Well done. Let's go change that.
Taking down the outcast stronghold and neutralizing their leader, Emmeline Shaw, will do serious damage to the faction. Also, Henry has intel that a mechanical engineer from the campus settlement was brought here recently, so be on the lookout for captives. We've got a few hostiles ahead. Бля, я таблетки забув випити. More bad guys just past the fuselage of the cargo plane. No indication they heard the shooting. Anything? Not a goddamn thing. Why are we patrolling this far out? Because Emmeline told us to. Take it up with her if you gotta complain. Keep your eyes open. It might be nothing, but it might be something. That's supposed to be helpful, Earl. Because it isn't. Shut your damn mouth before I shut it for you. Shut up. Agent detected. Hostile restore hive detected. Hostile Commander Firefly detected. Vital signs critical. Hostile ship. Rogue agent eliminated. I can feel it, mind control. Good God! Serious trauma detected. Забув про цього чмиря. Agent down. I can. You're coming up on a burn pit. At least half a dozen hostiles, but it doesn't look like they're expecting you.
Help me, please! I'm working as fast as I can. These guys are insane. You have to get me out of here. Putting up a turret! I hope you burn this whole place to the ground. Let's get a turret out! Good God! Oh, hell! You're coming up on the central area, and it looks like they've sealed the gate. Then you're gonna have to find a way to unseal it. Не знаю, наскільки я довго зараз ще буду грати в The Division. Може в Сталкера піду. Відійди, зараз бабахне, чого ти там стоїш? Я думаю, він його доб'є. Now what do we do?
Доб'єш його, чувак? Я так і не договорив тоді, коли був маньяк, чи варто пробувати піти по Є2 за друїда. Сука. Be careful. They're bound to be expecting you. What the hell was that? A group of hostiles is moving toward a boat on the east shore. They're escorting someone who appears to be unarmed. If Emmeline gets away, finding her isn't going to be easy. You've got to stop that boat. Find a way to the shore and make sure that boat doesn't get away. What's going on with that boat? Hasn't launched yet. Looks like they're in the process of fueling it. There are big tanks on either side of the boat. Those tanks are a primary target. What about Emmeline? Already aboard the boat. Assuming that was her. Я так і драйвера не перевірив, бо щось дуже темно. А читав про те, що якісь там вийшли нові драйвера, і вони щось в багатьох іграх з тінями поробили. Увечері особливо. Видно. That's a good spot for a turret. Immediate medical assistance needed.
Тобі дякую. Incoming. Hostiles guarding location nearby. Якщо буде бажання десь ще разом пограти, пострімити, давай знати. Де там ще хтось є? Просто знущання над мобами. Detected. Nearby location guarded by hostiles. I don't know what it means shot out. Detecting additional hostile contacts. Колись роздуплюсь з тим. Не міг же ж я так давно не стрімити, щоб не знати про то. Ми, походу, щось ще ліве зачепили тут. Нам треба назад. А ну зараз спробуємо. Там не треба нічого іншого писати? Ти хочеш що? Не паше так. Я ж потім розберусь. Hostiles guarding location nearby. Все, поняв, дякую, буду знав. Напевно, що якщо не забуду потім. Так, де там Кром вже стріляється? А зараз Крома жіночка з палицею поб'є. Тут ще є така тема, що коли я граю Сталкер, то можна там за допомогою одної програмки викликати мені всяких монстрів. Control point detected. Так, і що? Incoming hostiles detected. Окей. О, куди? Кого стрілять? Detected. Just die already.
Тобі гарно провести день є. І набрати сил для наступного стріма. Хто це стріляє? Ти що, Майдан стріляє? Диви. Ну? Чемодан стріляє, Кром, дивись. Чи то колесо? Хто стріляє?
треба залишити на паузі поки що. Блять, таки купив оцей костюм, такий він офігенний, я би теж хотів, але... Clear the area outside the bunker entrance. Kill confirmed. Take a look at what they've been pulling from the wreckage. We have to know how bad this is. A ton of corrupted data from the Shade network servers. I have no idea what Бляха, дай вилізти! Мене затиснув моб, коротше. Так, ще начебто не вечір, інтернет не мав би лагати, мало би бути все нормуль. Страшна людина з тим пістолетом бігає тут. Enemy is too close! Cracked one! Seek the old blood. Let's get a turret out! Seek the old blood. Ну. Let us partake. Десь заліз туди. Мобік. І викорити його не можеш. Seek the old blood.
Блін, забув, що це не та от. Фігня. Enemy is too close. Now what do we do? Vital signs critical. Що це, блядь, вибухнуло тільки що ззаді мене? Get away from me! Я не знаю. Ой, ще не все, блядь! Курва, я ще й в альтабі. Enemy is too close. Hey, get me the fuck out of here! О, блін, не відкриваю нічого, бо то ті альтаби, блядь, зараз мене доїбуть. Алло! Зам'ючен. Так набагато краще. Ну, я не знаю, як там тебе буде чути з музикою разом, але думаю, що має бути нормально. Та головне, щоб ти чув, то й все. Що, блін, без якогось піздюка цього бігаєш, а? То вони все ж таки безтолкові, як я і думаю в цьому сезоні. Так. А сенс від нього? Ні, він там накидає трохи дамагу, А але то, що він там накидає, то таке мені би, блін, просто прокачати це, як він, блін. Блядську подорож, та й все. Що, з Уроборосом бігаєш чи що? ні. З чим? Папашечкою, звичайно, як завжди. Як і ти. А я не з ППшкою бігаю. Ну так. Може тоді був набігався з ППшками. Бля, ящики не влізають. System curtailed. Cover me, I'm reloading. System restored. Ти пройшов той майстер там, де пам'ятаєш, де нас затопило було? Так. І що там треба було Та робити? я ж тоді я ж без мікрофона був тоді. Ви ж мене я пишу, блядь, мене ж ніхто не чув. О, всі чули тебе? Тоді був я, ти, маньяк. От що ти? Бо ми, коротше, придурки, не поняв. Зараз я ящики відкриваю. Відкривав. Так, опа, тихо, тихо, в Ми мене не придурки, ми просто сліпі, Сань, секунду. і все.
Зараз навушники вдіваю, сорі, бо там треба було до бабулі сходити, передати їй дещо. Так. І ящики відкриваю. Мене самі чути. Бечут. А можеш нас зам'ютити? А? Зам'ютити нас можеш? Тебе можу. І себе також. Ну я не буду відповідати. Так що давай. Ну, ну. Ні. Ні. Не надо. Дякую. У мене і так охуєнний. А, О, закрили тему. закрили тему. Блять, я як згадаю, як до мене химера, ото піднімалась на вишку, тоді, блять, то піздець було, блять. Нарепався тоді так. У мене сльози течуть, а я взагалі не розумію, що чого вона полізла. А ти бачив, вона, блін, як скелелаз, блять, просто піднялась. Нагло, блін. Я не думав, що вона полізе. Вона б не мала полізти, але То ж сталкер, ти що? це було прикольно. System curtailed. Де ті ще песики у нас є? System restored. System malfunctioning. System reactivated. Ой-ой-ой. Curtailed. Та так не люблю ці ящики їхні, коли випадають. System restored. Та якби можна було розбирати одразу, знаєш, пачкою. Хоча б якоюсь. Ще прийшло повідомлення від цього, там де вирубають електрику, то я думаю, блять, подивлюсь швиденько, що там. І знов забув, на яке число перенесли оце ремонтні роботи на цілий день. Так, нам щось тут тицнути треба. Watch out. Так, рюкзачка йому відстрелив. Files transferred. This looks like true orders based on the intel you found earlier. This is a good find. Know your enemies and just well to defend against them. Done. You said the intel you found? Так, що у нас там далі ще по інвейдах є? Десь сюди веде, де вона? Ох, яка хайпова пісня. А? Ніхуя собі, бля, які люди, блядь. На музику, селку. Подобається пісня, та? Та ти що, та я зайшов такий тюх-тюх-тюх. У тебе ж є доступ до цілого цього плейлиста, наче. А? І самому подобається. А як знайшов, то, блін, кайфуваль. Що у тебе там по електриці, Вікінджанович? По електриці? Взагалі все тако. Що ти вже почав там, блін, друїдом грати чи ні? Ні, там бачу, ходить сьогодні вечірком. А, типу, воно сьогодні буде доступно. Да. А забрав вчора собі цей телепорт? Ні. А я забрав. Та я М? не. Час.
Дивитися ті стріми всякі. Ні, я все рівно дивився, то що ти яка Do what's necessary, Agent. різниця, що там. Що зараз граєш? Right now, nothing. Ні, ну, Чекаю вечора. Але дай чекати вечора. то музичка така драйвовенька, я тобі скажу. Якраз щось пушити. Цей чувак, System reactivated. в ньому ще були якісь такі прям імпові, колись пісні. Треба шукати. Багато в кого там є гарних треків. Відірвався. Бля, я знов чай не попив з вашими, блядь, дивіженами нахуй. Вічна проблема у всіх. Кофімен, який п'є чай, блядь, піздець. Дожились. Маньяк ще досі п'є каву, кофімен ще досі пересів на чай. Не знаю, блін, я каву, що то вже не це от. Десь на свято якесь. Лабрикова сьогодні, коротше, вимкнення, якраз коли патч запускають, боїшся, в нього якраз вимкнення і з 10 години по там якось ночі, 2, 3, певно. Угу. Завжди. Він запрошував набрати, Multiple hostile patrols are moving on the dock. він запрошував пограти Ну, 3-4, я не знаю, хто буде кого, що? Що пограти? в поє. Ну, типу, на патчі не вийде. Вночі? Він хотів затягнути побільше людей в поєшку, а в нього світло там, коротше, розмовився. Ну це не смішно, можна таким сміятися. Світла немає, це взагалі не смішно. Він мене забанити хотів, до речі, через те, що я йому сказав, що в мене один день вчора, після вчора вимкнення не було взагалі 0. Він так розізлився, каже, блядь, 2 дня палили, і тут, коротше, вже все, світло вам відключили, цілий день світло має. Коротше, ще раз щось напишеш за світло, я тебе забаню нахер всюди. Ну, що зробиш? Тут нічого не зробиш. Я посміявся від того, як він прогорів, але він нічого не грає, я нічого не граю. Ти теж дивишся, нічого не граєш. Я взагалі, блін, тиждень спав. У мене була
Флавер мене вже другий день ігнорує. Побачив, що в нього вимкнення під час, коли патч виходить. Блять, я заблудився нахуй з тими місіями, блін. Як написав бай-бай, так все, я з ним, я йому пишу, а він аж все. А я вчора проснувся. Електрики немає, думаю, ще посплю трохи. Ліг поспати, проснувся десь біля 11, пів 11. Думаю, та вже, блядь, ну його нахуй стрімити. Його все. Щось повтикав. Потім знов задрімав, потім проснувся, згадав, що The Game Awards, зайшов, подивився. Пів шостої, чи які воно там закінчилось. І що ми тут шукаємо? Я вже і забув, що тут робити. Що ми шукаємо? Скрині розбити. Та й все. О, Selflower зайшов, а ти кажеш. О, почув він мене. Походу, йому десь там в горлі зашкребело. Так, відчув. Блять, я відстрелюю йому ногу зараз. Не кажіть йому нічого, що я говорив. А я думаю, він чув, бо це в мене ж десь за 3 хвилини, як людина зайшла на стрім, показує. Ну, чув, то й добре, що чув. Я за себе відповідаю. Ні, ну це добре, що збереться у вас велика компанія пограти в пої. Якщо збереться. Якщо не збереться, то сьогодні точно ніхто не піде. Я піду. А завтра. А завтра субота. Чоловий день. Network server detected. Network server. Detected. We need to know what's on that server. З таким акцентом. Сервер? MR detected. Так, кажу. System principal. Я от коли слухаю цю композицію, так хочеться в кіберпанк пограти, але потім як я згадую, як я граю в кіберпанк, як я задрочу кожен куточок, то блін, я перехочую його грати. Класно. 150-200 годин контенту. Я його 2 рази проходив, наче. Тиждень сидиш чилиш. І тиждень, блін. Server terminal detected. Сервер термінал Detected. Isaac should be able to link to the server through that terminal. Блядь, лиши, бо зараз повирубаєш людям світло, заїбав ти, блядь. Accessing server. Establishing uplink. Все, блядь, все, почалося вже телепортами, блін, їздив. Huge encrypted file. Whatever happens, make sure to maintain the uplink. Що там? Ну, я вам так скажу, що сьогодні, оце коли я грав Division, то мала бути Алкер мав бути. Взагалі, з самого початку. Я сів, зробив 2 чая. Поки щось там хотів написати назву стріма, думаю, подивлюся, що там в Division цікаво, хто стрімить Division. Знайшов Яринку. Залип десь на годину. Думаю, бля. Буду грати в Division, блядь. Пішов. Ну і сталося то, що сталося. Блядь, Кром, ти когось вбивати будеш, мене тут їбуть, блядь. Я казав, що дуже мало людей взагалі грає з Division на твічі українських стрімерів. Важко знайти когось, з ким пограти, заколабитись. Курва! Ну і як його звідти витягнути? Зараз хай турелька тобі. Блядь! Ай, блядь, що би таке пограти, щоб його пограти разом? А?
The area looks secure. No more contacts. Well done. We're still working on decrypting that file. Hope we get some intel we can use. Так, Бля, чи мені такий конвой треба перестріти їхній, чи що воно хоче від мене? Що тобі треба там? Давай я подивлюсь. В Менханті перший день, скаут 1, друге завдання. Чи треба supply drop, блядь, залутати? Лаваренко, дорогу. Кода, я не бачу цього всього. А чого ти не бачиш того всього? Не показано, закрито в мене, бо вже пройдено. Що, ти хіба? Але другий день є повністю весь. Ну, пробуй, там має писати в тебе що. Може бути таке, що не може писати. Ні, недосяжно, зачинено. Йому хуй. Гуглити впадли. Зараз я тут конвой бачу, піду. Прийняти вантаж в молі. А ну зачекай, мову. Що значить дроп залутати? Та, скрині. Тільки треба, коротше, зачистити оцю точку. Куточку. В молі чи в морі? В молі. А потім почекати пару хвилин. Зараз. А то я думав, Тут вже доїбався. прийняти вантаж в молі. А я тут поки що цього. Я тут розважаюся. Зачепили якихось мудаків. Я думаю, що DLC до Сталкера буде не раніше весни, то, блять, можна Сталкера 2 аж до весни відкласти. До весни. Ну так. Я на ульці зараз пофіксили хоча б аномалії з артефактами. Зараз гарно проходить взагалі. Дуже багато чого зроблено. Ну так, вони так гарно quality of life підвищили. Є аномалії. Ну, не знаю, як ви, але я той період, коли був Сталкер, я, блядь, тоді награвся в нього дуже сильно. Я все, що міг, я там зробив. А я спеціально робив всі ачівки. Щоб вони Ти не спеціально їх не робив. зайти і зробити. Бо я знаю себе, я хочу пограти, а потім настрій помінявся і вже не хочу пограти. Боже, скільки цих мобів буде ще? Що це я зачепив таке? Конвой? Та отак на конвої багато мобів, чи це 2 конвої? Так, ну ти там тоді воюй. Ні, я стрибаю, вже вчив. Куди там стрибати? Мов. Блять, і тут конвой якийсь іде. Ти їх б'є. Ой, не знаю, мене, блять, пару днів назад так схарив цей, як він. Сервак, блять. Дай сталкеровський, блять. Сука, по 40 якихось сповіщень, блять. Так вироби там. Я вирубано було все, блін. Ні, там ти правою клавішою нажимаєш, заглушити сервер, і потім з параметр сповіщень просто береш нічого, ігнорувати. У мене нічого було і. І всі галочки треба повставляти. Стець, блять. Так мене захарило, то що я. Мене там не було. Мені не треба було цього робити. Клавер, ти так і будеш мене ігнорити в ДСі, так? Передаю привіт селф Флаверу.
Що це сталося? Що відбувається взагалі? Або як я його після поїжки називаю, Lucky Lover. А, блядь, мірор вибити, сука. Так. Проходжений сюжет, блядь. Грали в другу частину, йому там кантер випав на 60 дивані 50. Пішов в першу поіграти, йому в п'ятому акті в першій лоці Мірор впав. Шостому. Просто Він мені писав, що в шостому. Мірор. Залутав 500 диванів, коротше, одним тим. Але він зі мною поділився, так що перемога половину. Ой-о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 й. Мені 240 диванів, то ми купили, коротше, по цьому Image Blood по ревню такому. Ой-ой-ой, яка, Ліго пройшли. яка музика, я. Куди воно біжить, блядь, а? А я так і знав, що я зараз впаду, блядь. От як міняє музика якусь гру просто, блін, а то врубав собі, блін, електронщину. І так цікаво стало грати в The Division, блядь. Йопти, що вас так багато, хлопці, блядь, не бийте нахуй! Блін, бос, блядь, з'їбався. Пішов. Блядь, і 3 ящика, во, на землі лежать, блядь. Як я ненавиджу ті ящики. 3, у мене по 10 одразу валялось. Давай, на. 137 речей. Як я ненавиджу цього моба конченого. Я щось, блін, Можна так вимкнути я граю. звук, щоб він не горлопанив постійно. О, це що-то не моє. О, це. А, це Ghostmain, понятно. Нехай буде, мені подобається така хуйня. Захопили, блядь, контрольну точку, 1 мільйон досвіду, на нахуй. Так, і що нам? Де тут той, блядь, дроп? Скільки нам його чекати? А тепер, друже, нам треба почекати десь хвилину 4-5, до 5 хвилин. А, якраз ящик повідкривати, блін. Та, давай. Лут порозбирати. Так. Кейп. Да, Tinkering Station, експертиза. Йопта, а що це так багато якихось окликів? Яка там в тебе вже експертна? А 19? Ну а що, блядь, чим? 19, блядь. Ну а що, блядь? А яка мала би бути? А вже 30-ка викачана вся мала бути. Блядь, скільки ти граєш, скільки я граю? Що ти рівняєш, блядь? Я ж не граю, блядь, в інших білдах, не качаю їх. Качаю інші скіли, блядь. Треба ж це враховувати, ні? І як? Тобто ти хочеш сказати, що ти не граєш, а страждаєш хуйньою? Ні, я от іменно граю. Так як мені подобається, а не страждаю хуйньою.
Ну ти. Ну, все. Питання є, питань нема. Бо зараз страдати. Опа, тихо, там що та за блітерейтом було? Що це на? Хуїта. Зараз би паритися тим, блядь. Так, є, заспавнився. Арас! Скид. Лото нема. Ух ти що ти. Чеська вироба. Critical hit chance, headshot damage. Чекай. Може на що-то десь, я пам'ятаю, що тут десь треба була чеська така вироба. Можна там талант собі підролити. Але скільки я вже так луту повідкладав? Може десь треба буде, але я не буду в тому грати ніколи. Бо граєш завжди в одному. Ну майже в одному. Ну так. Killing Station, експертизе. Ну от, що зробиш? Я 150 луту перебрав, плюс 2 очка тільки дало. Ну що я маю робити? А ти кажеш. Компонентами прокачувати. Компонентом. Треба грати, щоб компонентів. Вже нема! Я вже був прокачав. Вже нема. Ну як, є, але нема. Годинник в тебе є. Там є 3D. Пластик. Бахаєш його через годинник. Лінь треба годинника качати. Забуваю. Ну, то все ваше задроцьке, я нічого не знаю. Ви ці фанатики, блядь. Це каже та людина, яка мене підсадила на цю гру. Як сам вперше тоді задротив, блядь, скільки ти в неї сидів там? Півроку взагалі ти більше ні в що не грав, тільки от Грав. сидів. Пам'ятаєш, що ти, блядь, в Сталкера? Ну, Ні, не тільки в Сталкера, всякі асасіни проходив. Far Cry, і що ти? Забув, блядь? Чи... чуєш, Сань, тут треба обережніше, бо тут відкрита місцевість, нам натикають зараз. А не натикають. Буде. Тримайся мене, тюрма, не мене. Вони зараз тут з усіх сторін будуть вилазити з табатися. Так, де ті ящик? Пішов я ящик тут відкривати. Я від того часу, як ти прийшов девішкою, я десь награв 600 годин ще плюс. 600. Ну так, до того, поки не підсадив Крома, того Сер Маркуса і ще там кучу людей, то в мене десь 700 годин вже награно було. То ще годинників ніяких не було, був тільки рівень шмоту, який ти збирав. Потім, Багато тоді чого не було. ну, тоді потім вийшло це, як воно називається, скажи мені, я тобі скажу. Нас там крадуть. Та я побіжу туди, ти там десь ззаді. Ми, коли буде зима, ми підемо в першу То ніч. вже нібито зима. Вже. Там в мене снігу немає, зима ж хтось Не заливає. факт, що він тебе буде, блядь. Ну та ну, сплюнь 3 рази, постукай по дереву. Ходить так? Ходить. Добре, є. Я хочу, щоб це от засніжило, коротше, нас вводять. І Перші оцей двісті епік вже зима. перший Там же ще двіж. івент зараз. А, стоп, ні. Там зараз цей івент, здається, закрили. Там щось з ним зламалося. І вони до 22-го, здається, закрили. Серйозно. Виживання зимою в першій. I don't know. Щось я вчора в новинах читав. Ага, понятно. Понятно. Так, добре. Третє objective. The castle settlement has requested additional resources to help repeal future threat. Щось продати чи що, блядь? Походу. Так, Чекай. зараз подивлюсь. Кастл. Кастл це замок. Ага. Напевно, так. Та продати спорядження в замку.
це в цьому плейлисті теж є? Ні, це якийсь просто включився. Це альбом Ghostmain. Кинути тобі? Можу кинути. Тепер треба знайти тут трейдера на цій їбаній базі. Так, Settlement Leader, блін. Я тут такий частий гість на цій базі, що аж не знаю, де там трейдер. Біля спуску шукаю. Там стоїть біля І спуску. буде тут спуск. Так, ти хто у Там нас? навіть не трейдер, а просто якась скринька, типу того. Hostile control point nearby. На карті подивись. Що на карті подивись? Не видно? Та видно спуск, тут і там до входу до спуска біжиш, он. NSA Station, блять, вендор вона. Спіртіфай, блять. Іншого будь-якого, в кого які Ну, є. змінять тобі навички твої. Там на кожному компаньйоні дається певна навичка. Наприклад, там плюс 15 до броні, там в момент тоді-то, тоді-то. А Коротше, ось підійдеш стоїть. зараз. Ну от підійдеш до нього, там буде змінено. І заміниш оці навички. Де він, сука, там є? Там мені ще лишилося 2 джорні зробити.
Incoming hostiles detected. Як його застрелити, га? О, Оцього пиздюка, який бігає з нами. ти бігаєш, що ти вважаєш? Став, блін. А це що? Блядь, та скільки можна тих ящиків давати, сука? Треба піти подивитися, чи бабуля, я зараз на хвилинку відійду. Ящики ці, блядь, повідкриваю. Хуя собі. Що таке випало? Бойовик. Маска Койота. А, це за цей за Джорні, напевно, що Дісміс. А де Вікінжанович дівся? Що він мовчить? Hostiles reporting location nearby. Не знаю. Ні. Занутився, зайнятий може. Може. Supply room access unlocked. Так, а де там той supply room? Я вже, блін, на горі. А де ти десь бігав? Я ж тільки що бачу. Так, зараз прибіжу. Convoy detected. Біжу.
Я тут. Алло. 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 Оце в тебе інколи такий ультразвук. Алло. Нормальний у мене звук, що ти знаєш, ультра. Так, що у нас там в Менханті наступні? You need to keep true zones occupied while... То що, контрольні точки 3 захопити, чи що? Угу, понятно, блядь. True zones. Пішли тут. Виконати завдання, пов'язані з істинними синами. Ну тут якраз перший раз захопиш, дасть одну, і другий раз якраз 3 буде. Мені так здається. Да. О, я знайшов тіпа. Іди сюди. Хлопця. Угу. Hostile control point detected. Ой, блядь, The Handsman, мене, блядь, 5 ліквідацій. Досі є, так? Угу. Мали б їх прибрати. Так, десь тут медик є. Треба поміняти на медика, а потім поміняти, напевно, на того. Стоп, зачекай, отут, коли будеш. От дивись, бач, на ньому написано 35 до броні. А де той, що в мене був, блядь? О. І оце от тобі треба замінити. Ну я вже його взяв. Ти змінив вже? У мене був інший, у мене був технік, я взяв медик. Ні, не самого чувака. Привіт, лавер. Кого? Ти не зможеш забрати медика оцього, який сидить. У тебе так і залишить. Тобі навичку оцю треба замінити. А як? Вже нічого не міняється, все. Ну ти все замінив? Ну так. А тепер замість цього ремонтника постав штурмовика. А мені навпаки треба оцього ключиком, типа. Навпаки. А, в тебе не прокачано що далі, так? У мене вони є всі. Я можу взяти і квікфікса, і кого тільки не хочу. Ага. Ну я штурмовика брав, міняв, а потім на ньому міняв навичку його. Коли знаходив отакого, коротше, іншого. Блять, розберусь потім. Так. Так, а куди ми що ми біжимо? Ліквідація. Біжимо, чого ти? Ага. Як ділей, лавер? Єбать, то треба було телепортнутись, сука. Та я не подумав. Дивись, скільки тут одразу. Єбать. Оце. Там ціла банда перебіжчиків. Так. Дезертирів. Так, треба добити того і поміняти собі зараз на технік. Так, так, оце якраз з цієї банди візьмеш собі комусь. Я так багато ще не бачив ніколи. Угу, не дадуть зараз що взяти. Вони ще з кимось файтяться. А, доб'єм зараз. Рекрут компаньйон. Є, виконав. Є, і виконав цю. Ой, і виконав ще медика, рекрутнув собі. 4 одразу. Ні. Я не бачу такого ніколи. Почекай, я подивлюсь, що там Джорніх пише, блядь. Це ти
А ну стоп, треба, може я і собі зараз щось виберу цікаве. Mine Ось там rewards. новини. Та, я також можу вибрати. Не так. Так. Добре. Мені лишилось 6 ще пройти і все. О. А я собі накинув плюс 15%. Так, в мене хто вибраний? Quick Fix. О, якраз то, що треба. А ну до цього підійди, отут що тобі напише. У А мене... я вже його вибирав. А, Я вже нікого з них не можу вибрати всього. ти вже всіх перемат. Угу. Ні, я собі вибрав нормально. Я зараз домашній напишу. Так, агента, я поки що відключаюсь. Куда? Чильте собі гарного цьомки-бомки. І тебе виведеш на чисту воду, щоб знати, що би тут таке пограть, блять. Привіт, Хельп. Target near you. Serious trauma detected. Що воно таке відбувається, бля? Я не знаю. Всі лиш поприходили, а я, блядь, ото сижу і думаю, може то їсти йти щось готувати. Але я можу і хуй забити, і потім готувати, але... Знову, що знову відбувається, блядь? Якась, блін, дезорієнтація. Комплімент, блядь, то ти О. щось, блядь, там робиш, блядь. Що я роблю, блядь? Я сам в ахуї, блядь, заїбав ти. За хуйня, блядь. That's the target agent. О, зайди похилься, мені треба, щоб нас... Чуєш, що кажу, блядь, зайди сюди, похилься, блін. Ой. Що за впертий чоловік, блядь. Target down. Good job. Target neutralized. Good work. Ось вони якісь слабенькі на ногу. Яке ще Джорні я виконав, блядь, але я ж тільки що забрав, алло. Де я ще не забрав нагороду? А. Окей. Все, 8 виконано, лишилось 6. Одне завдання виконати, та й все. Ага, швидко, ефективно. Так, зараз подивлюсь, що тут він нам дасть. Вниз прогорни, подивися. А в мене там одна лиш. Дивися. Блять, 5 ящиків на землі! Сука. Я лиш відкрив був всі ящики. Ну те ще недовго так буде, ще чуть-чуть то й все. І знов 109 шмоток, блять.
15. Agent, target spotted. Що мене цікавить, а якщо в мене ще є ліквідація на цього тіпа, а не зникла? Якщо той, хто не вибив шмотки з тих ящиків, чи впадуть йому ті ящики, блядь? Як думаєш? Падає лише прописані іменні речі, які там прописані по Ні, шмотки чи не випадуть. А, ти саме маєш саме шмотки псаря самого. та. Скін? Угу. Ні, скін вже не випаде, все. А от іменні речі, які там прописані, випадуть. Але зауважу, що треба грати мінімум ставити 3-4 директиви і геройку. Інакше нема сенсу просто. Так впадуть декілька скринь, і вони будуть 100% з іменними речами. А якщо просто на геройці, без директив, без однієї хоча. Без директиви ці, Не падає блядь. ніхуя, блядь. Ну не падає просто, я тобі серйозно кажу. Де у нас тут? Де ми є, блін? Поруч є істинні сини, Вже активіті. пройдений, перевірено, то все. Пішли контроль території. Так, бажаю всім електрики 24/7, бажаю всім добра. Медяк, куди ти втік? Я, блядь, хотів запитати, чи ми в щось пограємо, блядь. Hostile broadcast picked up. Ой, знов ніч, блядь. Як я це люблю. Ой, яке ж воно косе. Зараз альтабнусь, бо це щось все ж... Добре, блядь. Не знаю, що ти там робиш. Я біжу швиденько контрольну точку на цей. Забув, як та місія називається. Access unlocked. Це за supply room, блядь, access. І supply room, блядь. Detecting additional hostile contacts. Access heat detected. Immediate medical assistance needed. Блядь, цій темноті, блядь. Треба самому собі нагадати, що треба драйвера переставити начисто на віддяг. О, мало би виконати. Добре, Scout Activity Completed, блядь. Manhunt. Третє. A group of civilians were captured assassins the person need to save them. A group of civilians. Ой, блядь, це напевно, що там, де оці зелені наручники, блядь. Так. Курва. Що та я їх в HP не бачу, блядь. Наручники поки що. Можна поки що хуй забить. І не тужить. Так, щоб то його ще пройти, а?
ну що завгодно. А зараз дивлюсь. Point Museum підемо, прийдемо. Чекай, що там, блін, я вже знову забув. Priority Objectives. American History Museum. Добре. Завдання в мене є тут American History Museum. Complete Airspace, Viewpoint, Museum Space Administration HQ. Так, ну зараз повернусь. Угу. The ramp to the parking garage looks like your best way in. Може він не хоче приходити через те, що якісь ті, блядь, устану не ті, що треба. Давай так. Хоча він був тоді. Ох, ніфіга собі вліпила. Ай, краще, ніж в тебе, скажу тобі так. Вчора мали виключати. Сьогодні мали бути технічні роботи цілий день від ранку там до вечора. Десь до тепер. Але перенесли на якийсь інший день. Сьогодні не вимикають. True Sons munitions detected. Defective here! We need to figure out what they're doing here. See if you can find any intel on their operation. Seems like these guys are salvaging or repurposing anything they can from this place. They're crafty bastards, I'll give them that. Tag anything useful and I'll send in a recovery team later. I'll blow the shit out of anything too dangerous. True Sons reinforcements incoming. Keep moving. We need to clear the next hall. When you're done, toss some things up there. Keep moving. We still got 2 halls to clear. Hostile radio intercepted.
so cut through the planetarium. We gotta secure that ordnance. Our home may not be the center of our universe. So far, it is the only planet with life left. In the vast reaches of space, it's irrational. Our little planet is the only place capable of living. We know that Mars was the deepest ocean. Found on Earth. Good kill! Supernova. While no one far away sustained life, possibly the building blocks that allow organisms to evolve from single-cell complex living beings like we started as nothing more than Vital signs critical. flowing water, as evidenced by these. Блять, сука, йобаний Agent down. пінуйлан. Then that evidence of more recent water flows as well. Range gullies, dry river systems. Ancient lake. There are also minerals present on the surface of Mars that connect Mechanical components detected. Agent, have Isaac scan the parts. О боже, кіт. Setting a recovery team. Link up with them and you'll be done there. Components identified. Suggested use. Missile construction. They must be using a casing from the museum's collection. If they can rig it with a warhead and some means of propulsion, they wouldn't even need a guidance system to hit the White House or a settlement. Kinda goes without saying, but if you see any missiles lying around, make sure they can never, ever be used. Database patch indicates designation LMR-90. That would be the missile. Please neutralize that fucking thing by any means necessary. Damn it. The salvage crew just ran into those reinforcements. They need backup. Бля, ще якийсь екзот впав. Is out of action and they left a big stockpile of ordnance. Throw in the fact that the settlements can scavenge those workbenches and tools. And I'd say it's been a pretty good day. Блять. Як думаєш, що знову? Сука. Знову скрині повипадали. Блять, знову і знову повний інвентар зараз буде на. Ти ж досвід отримуєш подвійно. Якщо не сильно не можна.
Я вчора так само бігав. Добре, треба порозбирати трохи цього лайна. Блять, раз, два, катарсиса. Койот, блять, із. Це в хлам. Усік, перестань нявкати. А може він щось хоче? Я знаю, що він хоче. Щоб я йшов на кухню щось робити, щоб йому було весело зі мною. Йому скучно. Ще 12 ящиків відкрити. І що за скільки? Це за 3 години я, блядь, набив тих ящиків 50? Ну, не 50. Скільки стей набив. Що є? Там цумір. Якщо подвійні ікси збивати, там і по 12 рівнів дає. Так, давай ще одну місію, я піду щось їсти собі робити, бо я, блін, це не ти, коли голодний. Так. Блядь, якийсь музей там хотіли, щоб я пройшов, дай цей пройдем, похуй. В'юпоінт тобі треба пройти. І цей теж треба. Collection of transcripts and notes from months of prisoner interrogations. Information stored on a military-grade laptop in the main holding area downstairs. His first priority is to release the Ой! to keep the True Sons busy. You'll be looking for some kind of security terminal. Security terminal should be somewhere nearby. Look around. Active terminal detected. Sounds promising. Find it and patch Isaac in. Okay, I'm in. Now to open the cells. The cells are open. А чого ти з пістолетом не бігаєш? Ну я їбу його виклав в інвентар. А може і розібрав на серйозно. Тут ж гарнесенько бігати швиденько. Мені і так хватає. The main holding area is downstairs. Get moving. А, запінив таки, блядь. Я старався, блядь.
Моєму коту подобається наблюдати, як я там посуд мию, щось готую. Він сяде зверху на цю на тумбочку. Сидить зверху, наблюдає, що я там роблю. The True Sons seem to be in control of the holding area. The hyenas are knocking out security cameras. Pretty smart of them. Reinforcements en route. Vital signs critical. Бачив крокодила? Десь там є. Біля кнопки. Праворуч. Lost the camera feed from the holding area. Там ще десь при вході був один. Static. Багато разів проходив, але тільки нещодавно побачив його там. Звернув увагу. Злазь, йобаний в рот. Picked up on camera again. The holding area is just ahead. Once you find that laptop, grab it and get the hell out of there. Блять, я не зам'ютився, бо я, блін, походу зам'ютився. True Sons reinforcements Yeah. headed your way. А зараз? North or south side? Both. Heavier А зараз? to the south. All those gates sealed. The north exit should be closer. Да у мене, походу, чекай, а ну, чекай, що я... Ехом чую просто, коли... А піжди. А, ні. Добре, бо в мене просто взаємодія колись завжди співпадала з кнопкою м'юту на мишці. Я, походу, переставив. На мишці? На На мишці. мишку його вже вкинув. М'ютити мікрофон. Ну, в мене і взаємодія на мишці. Ближче. І треба тягнутися до F, чи що там у них по стандарту. О, на вулиці вже день, як заєбісь, блядь. Ось туди поховалися одразу. Put these fuckers back.
Блять. Де ти там вилазь? No more contact. All clear. We just recovered intel that's going to be a whole lot of help to the death in the short term. But for all of us in the long run, we also effectively put this hellhole out of commission. А, це був Priority Objectives, але нічого, я за цей Priority Objectives залутав 700 мільйон досвіду. Нормально. От, знов 3 ящики всипало зверху. Шук, що є? Так, добре, Кроме. Дякую тобі за гру. Я пішов щось поїм, ти можеш в сталкера пограти. То смачного тобі наперед. І тобі також. Початок, дякую, що дивились. Вибачайте, що закінчую, мушу піти щось поїсти зробити і десь пізніше повернуся, напевно, що будемо грати в сталкер. Блять, я знову забуваю ту команду, блін. Там. Гейм. А я знаю, що, блін, і без вас без когось зарейдив. Треба подивитися кого. Всі Dark Souls грає, ага. Нелькер. Шук, ходи на кухню зараз. Дякую всім. Починаю рейд, побачимось. Кофік, Вітанічка, привіт. Вітанічка Рейдер, Вітанічка, всім Вітанічка, так, як вас справи? Кром Вітанічка, привіт, тук-тук, так. Дякую, друже, радий тебе бачити. Так. Хелкост, Вітанічка, усім.